вагон я продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапед я придбала, найкрутіша у селі баба стала. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжировки, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу, 2 мішки з буряками і лечу через село. Лісапедом, наче танком, я гасаю по селу, аж до ночі. Зупинити лісапед ще не вмію, а на рамі кум сидить, ще регоче. Я йому кажу і злазь, а він не хоче. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжировки, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу, 2 мішки з буряками і лечу через село. Лісапедом, наче танком, гасали по селу, аж до ночі. Обнімає мене кум, ще не хоче. А яке кому діло ще й до того, що катаю по селу кума свого. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжировки, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу, 2 мішки з буряками і лечу через село. Лісапедом, наче танком, як я з горба лісапед свій розогнала, а якась падлюка камінь там поклала. Ми зробили з кумом гарне сальто, він зубами, я грудьми до асфальту. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжировки, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу, 2 мішки з буряками і лечу через село. Лісапедом, наче танком. Дальше. Лісапед мой геть увесь розлетівся, слава Богу, кум живий залишився, хоч тепер він кривий, ще й беззубий, а до того і такий мені любий. Лісапед, мой лісапед, двокольосний ранжировки, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу, 2 мішки з буряками і лечу через село. Лісапедом, наче танком, знову буду самогон я продавати, щоб на цей раз мотоциклета вже придбати. 3-кольосних ранжировки вже на дворі, кум Іван мені моргає за забором. Мотоциклет, мой мотоциклет, вже виблискує на сонці, тормози у його є, і коляска є при боці, помчимо із кумами, нам не страшна каменюка, хоч і бомбу підкладає, тая самая падлюка, от падлюка. Кум Іван мій свою гордість також має, давно гроші на машину він збирає, а як справжніх ранжировків вже придбає, от тоді вже і мене він покатає. Ранжировки, та колеса на всі боки, вона має тормози, швидко більше 3 рази. І така машина є, це вже ти мені повір. Лісапед, мой лісапед, а його був тільки вред, мотоциклет не наче птиця, в господарстві пригодиться. А машина то круте, все указує на те.